Судитимуть водія, який у стані алкогольного сп'яніння вчинив смертельну ДТП. Від отриманих внаслідок автопригоди травм пасажир автомобіля загинув на місці події. Як встановили правоохоронці, 2 серпня близько 13:00 між селами Стовпин та Боложині Золочівського району водій автомобіля BMW 320D, 37-річний житель Золочівського району, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і в'їхав у дерево. Пасажир автомобіля, 37-річний мешканець району, від отриманих травм загинув на місці події, інформують у поліції Львівської області. Досудове розслідування за частиною 3 статті 286.1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України завершено. Обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. За скоєне обвинуваченому загрожує покарання – позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 10 років.